Чи знаєте ви, що призначили у Запоріжжі нового голову обласної державної адміністрації? Ні, не знаю. Поки що нічого не знаю. А знаєте, хто був раніше? Ну, Мережка чи як? Малашка, так? Малашка, так. Да. Зараз призначили Івана Федорова. Ви знаєте, хто це? Ні, не знаю. Як ставитесь взагалі до того, що змінили голову? Знаєте, я на все положительно відношусь. Такий час. Треба якось трошки смиряться, терпіти. Чи знаєте ви, що у нас призначили нового голову обласної державної адміністрації? Так, чула трішки. Знаєте, кого призначили? Кого саме, ні. Просто так, трішки читала інформацію, що змінюється. Дивіться, призначили Івана Федорова. Чи знаєте, хто це? Так, звичайно, це мер Мелітополя. Що вам про нього ще відомо? Хороша людина, мені здається, добре виконував свою справу, ну так, як я бачила по соцмережах, за його роботою слідкувала, то вважаю, що гарна людина. Як ставитись до того, що його призначили? Положительно. Чи знали, хто був до цього? Так. Звичайно. І як ставились до попереднього? Ну, так, нейтральна така тема. Не хочу трішки про це говорити. Ну, нейтрально. Не можу сказати, що негативно там якось чи. Відкажіть, чи знаєте ви, що у нас змінили голову обласної державної адміністрації? Ні, не знаю. Знаєте, хто був до цього? Ой, забув. Мало чули, да, про попереднього? Добре, дивіться, зараз призначили Івана Федорова. Щось про нього чули? Ні. Взагалі нічого? Взагалі. А про міського голову Мелітополя щось чули? А, так це він? Так. А, це нічого його чули. Що чули? Добрий господар, володіє навиками роботи в місті і дуже добре ставиться до людей. Як ставитись до того, що його призначили новим головою Запорізької ДА? Положительно. Чи знаєте ви, що у нас змінили голову обласної державної адміністрації? Так, знаю, це замість Малашко. Що знаєте про нового голову? Це був очільник Мелітополя, так? Федоров. Так, що знаємо, та не дуже багато інформації є на самому. Але дуже не подобається, що змінили саме, це був Малашко у нас, так? Людина займалась справами про гуманітарну допомогу в нашому місті. І саме зараз його заміна для мене – це дуже багато запитань. Ось, скажу так. Що ще чули про Федорова? Якусь інформацію, яку чули? Якусь інформацію, ну, якщо поміж людей казати за це все, то не було дуже багато запитань до Федорова, саме як до очільника. Кажуть, що місто в самому Мелітополі на той час, коли він був, все було добре, не було ніяких нарікань. Але взагалі ця вся ситуація, є питання десь там в суспільстві, і починаються невеликі питання, чому саме зараз, тому що не так давно Малашко саме знайшов декілька складів, забутих з гуманітаркою, і оця вся ситуація. Ось, але нічого поганого про Федорова сказати не можу.